на 777 пригоди всім. Слава Україні та всім, хто боронить українські землі від окупантів. І дякую, що залишаєтеся з 24-м каналом. І наступні дві години у прямому ефірі з вами буду я, Інна Набок. Тож розпочну з оперативних і актуальних новин станом на цю мить. І, звісно, з оновленої інформації щодо наслідків ворожої атаки по Дніпру. Кількість загиблих на Дніпропетровщині зросла до 7 людей. Серед них двоє дітей на Синельниківщині. Це 14-річна дівчинка та хлопчик 8 років. Є уточнена інформація щодо жертв удару по Синельниківщині. Один з дітей, 6-річний хлопчик, був у вкрай важкому стані. Втім, його вдалося доставити до обласної лікарні. Медики зробили все, що могли. Можливе і неможливе. Врятували. Зараз у малого позитивна динаміка, кажуть лікарі. Нехай одужує. На жаль, це єдина втішна новина. Інформація щодо інших двох загиблих дітей підтверджується. Крім того, ще понад 25 людей постраждали і зазнали поранень. Також пошкоджені зо 30 приватних будинків, 4 практично зруйновані. Було кілька пожеж, які вже загасили, на місці досі працюють всі служби. У Дніпровській багатоповерхівці масштабну пожежу теж вже загасили, а у Кривому Розі – 3 поранених, з них 2 в лікарні в стані у середній тяжкості. У Павлограді пошкоджена адмінбудівля, а там про це повідомив голова місцевої ОВА. Також під час атаки на Дніпро та область росіяни цілеспрямовано обстріляли цивільні інфраструктурні об'єкти «Укрзалізниці». Про це розповіли у компанії. У Дніпрі загинула працівниця «Укрзалізниці» Оксана Стороженко, чергова по будинку локомотивних бригад. У неї залишились двоє синів 17 та 15 років. Зобов'язуємося забезпечити фінансову та соціальну підтримку її дітям. Також надамо допомогу всім пораненим залізничникам та їхнім родинам. Вокзал у Дніпрі зараз не працює, потяги далекого сполучення та приміські не курсують до станції Дніпро. Тимчасово кінцевими зупинками є Нижньодніпровськ та Горяєнова. Україна ж сьогодні вперше знищила російський бомбардувальник Ту-22М3. Один з дальних бомбардувальників, яким ніч на 19 квітня здійснювали ракетну атаку проти України, був збитий в результаті спецоперації Головного управління розвідки у взаємодії з повітряними силами. І, як зазначений речник повітряних сил Ілля Євлаш, це вендета за те, що російська стратегічна авіація атакувала сьогодні наші мирні міста, де загинули цивільні люди. У розвідці зазначають, що ворожий літак Ту-22М3 вдалося збити на відстані близько 300 кілометрів від України тими ж засобами, якими раніше було уражено російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А-50. Внаслідок ураження бомбардувальник зміг долетіти в район Ставрополя, де упав і розбився. Два пілоти з 4 загинули, один з них був командиром екіпажу. І, як зазначили в ГУР, це перше успішне знищення стратегічного бомбардувальника в повітрі під час бойового виліту протягом повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А тепер давайте подивимося, як це було. Азимус 125, дальність 256, зустрічайся. Представник ГУР Андрій Юсов зазначив, що за бомбардувальником йшов ще один літак, який після підбиття Ту-22 був змушений розвернутися. А це означає, що Україною не запустили низку ракет. Тим часом Ізраїль сьогодні вранці завдав удару у відповідь по Ірану. За інформацією місцевих ЗМІ, 3 вибухи пролунали неподалік військової бази на північному заході іранської провінції Ісфахан. Тут розташовано кілька іранських ядерних об'єктів. Також повідомляється, що Іран призупинив польоти над низкою міст після атаки Ізраїлю. А от прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск висловився щодо затримання польського громадянина, якого підозрюють у сприянні замаху на президента України Володимира Зеленського. Так, глава польського уряду повідомив, що на переговорах лідерів ЄС в Брюсселі у середу та в четвер йшлося про російський вплив через дезінформацію та кіберагресію під час європейських виборів. За його словами, це набуває особливого значення в контексті новини про затримання поляка, який фактично
фактично займався підготовкою замаха на президента Володимира Зеленського, контактуючи з російською розвідкою. Цей арешт був максимально виправданим, зазначив Туск і додав. Навіть якщо ми маємо справу лише з окремим випадком божевільного, значна частина політичних вбивств є ініціативою божевільних одинаків. Ми повинні усвідомлювати, що особливо в цей час ми повинні бути зосереджені на питаннях безпеки. Нагадаю, польські правоохоронці у співпраці з українською прокуратурою та Службою безпеки ще 17 квітня на території Польщі затримали чоловіка, якого підозрюють у співпраці з російською розвідкою для планування замаху на Зеленського. Його оголосили звинувачення за готовність діяти в інтересах іноземної розвідки, за що передбачене максимальне покарання у вигляді 8 років позбавлення волі. Тим часом окупанти скасували парад у Криму на 9 травня. Про це повідомив Сергій Аксьонов. Мовляв, з міркувань безпеки на півострові 9 травня не будуть проводити парад та пропагандистську ходу «Безсмертний полк». Але він також пообіцяв, що окупанти таки проведуть святкування та вшанування пам'яті в інших форматах. А от канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Україна може отримати від партнерів по НАТО ще 6 систем «Петріот». Про це він сказав на прес-конференції у Брюсселі вчора, 18 квітня. Давайте послухаємо. Ми знаємо, що Україна зараз потребує нашої підтримки. Їй потрібен чіткий сигнал, що це буде тривати довго та на постійній основі. І це також є метою наших зусиль, спрямованих на те, аби забезпечити постачання достатньої кількості зброї, артилерії та боєприпасів. ФРН вжила тут дуже комплексних заходів для оснащення України малими і великими системами. Але навіть у випадку із великою системою «Patriot», після 2 систем, які ми вже поставили, ми зараз є державою, яка робить значний внесок з 3-ю системою. 3-я система, про яку оголосили, що передамо Україні і яка може бути розгорнута там, також є нашим закликом до інших ухвалити такі ж рішення. Канцлер зазначив, що ППО, зокрема, має надзвичайно важливе значення. За словами Шольца, Альянс чітко дав зрозуміти, що системи, наявні у державах НАТО, можуть бути передані, аби дати можливість Україні краще захистити себе від численних російських обстрілів. Я хотів би повторити цей заклик і поглибити його ще раз. Ми чули про 7 додаткових систем. Одна з них наша. Ми сподіваємося знайти ще 6 у контексті НАТО, і я знову використав цю можливість на багатьох переговорах, щоб донести цю думку. Нагадаю, днями глава МЗС Дмитро Кулеба оголосив, що Україна сподівається отримати мінімум 7 батарей «Петріот» якнайшвидше від партнерів та союзників. В свою чергу, глава дипломатії ЄС Жозеп Борель заявив, що Європейський Союз у питанні підтримки України не може покладатися лише на Сполучені Штати. І додав, що внутрішня політика у Сполучених Штатах Америки сповільнює підтримку України. Ми повинні взяти на себе відповідальність і перестати говорити «О, США це зроблять». Ми повинні зробити. В нас є «Петріот», у нас є протиракетні системи. Треба забрати їх з наших казарм, де вони стоять про всяк випадок, та відправити в Україну, де вирує війна. І про системи «Петріот» для України говорили вчора і в Італії. Там міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зустрівся з державним секретарем Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкеном. Про це глава МЗС повідомив на своїй сторінці у соцмережі X. Ми обговорили в деталях нашу глобальну роботу, щоб отримати більше систем ППО «Петріот» якомога швидше. Ціную зусилля держсекретаря Блінкена зі сприяння потрібним рішенням. За словами міністра, вони наголосили на терміновій необхідності ухвалення Конгресом Сполучених Штатів Америки додаткового пакета допомоги для України. Адже це надійшле сигнал сил та впевненості, що дозволить Україні врятувати життя та покращити ситуацію на полі бою. Тим часом Данія виділила 28,5 мільйонів доларів на закупівлю озброєння та військової техніки для Збройних сил України в українських виробників. Ці кошти передбачені в рамках нового пакету допомоги Україні. Загалом було виділено 295 мільйонів євро.
І, як повідомили у Міністерстві стратегічних галузей промисловості, це перше і поки що безпрецедентне рішення, коли вироби військового призначення для сил оборони закуповуються в Україні за кошти іншої держави. І ось що з цього приводу розповів міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. Рішення, сказав він, це надзвичайно важливе і для українського війська, і для української економіки. Адже виробничі спроможності нашого ОПК значно перевищують купівельні спроможності держбюджету. Тому додав, що спроможність українського ОПК становить близько 20 мільярдів доларів. При цьому Україна має лише 6 мільярдів на закупівлю озброєння. Тож, грубо кажучи, у нас зараз працює лише третина усіх станків, які наявні в країні, бо грошей не вистачає, щоб забезпечити замовленнями решту. Тож, оптимальний вихід з цієї ситуації – це переконати нині партнерів, що готові купувати зброю для України, а робити це саме в Україні. Давайте послухаємо Камишина. Так народився проєкт «Зброярі Manufacturing Freedom». Це глобальна фандрейзингова кампанія, стратегічний збір. Не по людям, а по цілим націям. Його мета – зібрати 10 мільярдів доларів на виробництво української зброї в цьому році. Сьогодні ми маємо перший донат. Це рішення знакове, воно відкриває шлях для інших країн, і ми неймовірно вдячні данському уряду і данському народу за лідерство. Також Камишин додав, що над цим рішенням працювала величезна команда як в Україні, так і в Данії. Я ж нагадаю, міністр оборони Данії Трольс Лунд Пульсен ще у березні відвідав низку підприємств ОПК у Києві та повідомив, що існує великий потенціал для майбутньої співпраці, яка здатна забезпечити Україну потрібними обладнаннями, що допоможе змінити ситуацію на полі бою. І, за словами посадовця, прямі інвестиції саме в український оборонно-промисловий комплекс – це нова ініціатива, яка зможе надихнути інші держави зробити те саме, аби Київ таки сам міг виробляти більше військового обладнання. І також щойно стало відомо, що «Укрзалізниця» таки після ранкової атаки вже відновила роботу вокзалу станції Дніпро, тож поки що ніяких затримок немає, і вокзал Дніпро після ранкової атаки по місту все ж таки вже працює у штатному режимі. І це всі оперативні новини станом на цю мить, але прямий ефір на 24-му каналі триває. І далі про ось всі ці головні події сьогоднішнього дня, ну і, звісно, про заяви, які зараз лунають на міжнародній політичній арені, ми будемо говорити з експертами, які будуть долучатися до нашого прямого ефіру. Адже бачимо, що ситуація складається таким чином, що будуть вирішуватися важливі проблеми зараз, зокрема ті, які зараз розгортаються на політичній арені і за океаном найближчими днями. І про все це ми також будемо говорити з експертами. І саме зараз розпочнемо теж з важливого, адже вже до нашого ефіру долучається політолог, це Ігор Рейтерович, який вже з нами на зв'язку. Пане Ігоре, дякую, що залишаєтеся на зв'язку зі студією. Вітаю. Знаєте, на жаль, знову ж таки, недобрий день сьогодні у нас в Україні, тому що Росія знову атакувала мирні міста та забрала життя українців. Тож, як бачимо, що країна терористів продовжує свої цинічні злочини проти нас та нашої країни. Тим часом за океаном все ще не вирішили, отримуємо ми такий необхідний пакет цієї допомоги чи ні. І от, глава дипломатії Жозеп Борель, глава дипломатії ЄС, власне, заявив, що зараз Європейський Союз у питанні підтримки України вже більше не може покладатися лише на Сполучені Штати Америки. Що ви скажете з цього приводу? Це може бути таким собі своєрідним закликом для країн ЄС діяти ще рішучіше в плані підтримки України? Ну, дивіться, з одного боку, це констатація факту. Дійсно, на сьогоднішній день Європа, Європейський Союз і окремі інші країни, які не є, наприклад, частиною Європейського Союзу і не знаходяться навіть в Європі, вони допомагають Україні більше, ніж це роблять ті ж Сполучені Штати. І тому на перспективу, на всякий випадок, такий сценарій у Європейського Союзу, розширення саме своєї підтримки з деякої мінімізації підтримки з боку Сполучених Штатів Америки, ну, воно повинно мати місце. Це нормальний абсолютно сценарій, і краще його мати, ніж потім
контактів не мати і не знати, як вирішувати ту чи іншу ситуацію. Тому в цьому контексті, коли ми чуємо такі заяви, їх не треба сприймати як якісь песимістичні. Це навпаки більше свідчить, мабуть, про реалізм і розуміння ситуації з боку європейських лідерів, європейських країн, що Європейський Союз повинен нести більшу відповідальність щодо допомоги Україні. Врешті-решт, дивіться, тут мова дійсно йде про те, що ці країни набагато ближче до Російської Федерації. І якщо ми говоримо про якийсь дуже песимістичний сценарій прямого зіткнення між, наприклад, там Російською Федерацією, країнами НАТО, то це зрозуміло будуть в першу чергу країни, які знаходяться на європейському континенті. І в цьому контексті вони зацікавлені в тому, що Путін, по-перше, програв в Україні, і по-друге, ця поразка, неможливість там отримати ті цілі, які він перед собою поставив, його просто в майбутньому взагалі відхилила від будь-якої можливості йти на якийсь там конфлікт з країнами НАТО. І в цьому контексті, коли ми чуємо такі заяви, я би більше навіть сприймав як реалістичне розуміння ситуації. Ну і головне, щоб ці заяви підкріплювалися конкретними кроками, розумієте? Тому що говорити це одне, а з іншого боку ми повинні бачити якісь певні результати, і ці результати якісь повинні знаходити своє відображення в тій підтримці, яка отримує Україна від країн Європейського Союзу. А от що ви скажете з приводу ППО? Адже сьогодні, приміром, Володимир Зеленський теж після страшного удару по Дніпру звернувся до європейських лідерів і сказав, що системи протиповітряної оборони, вони повинні стояти не десь на складах, а в українських містах, які щодня навмисно обстрілює Росія, в мирних українських, відносно мирних містах, і цивільне населення, де страждає. І бачили, що Шольц сказав також вчора, що таки треба знайти ці системи протиповітряної оборони. Зараз Європа усвідомлює це, що ми вже не просимо там далекобійні ракети, ми просимо хоча б те, що не буде нам допомагати атакувати Росію, але ми просимо хоча б те, що зможе захистити українців у мирних містах. Вони це розуміють, вони допоможуть нам, як ви думаєте? Я думаю, що це розуміння вже є, і ми ж бачимо практичні наслідки. Наприклад, Німеччина знайшла одну свою систему Patriot, додаткову, яку вона передає Україні. Вчора була заява щодо системи IRIS-T. І я думаю, що зараз іде реальний аудит в багатьох країнах, які такі системи мають. І тут насправді дуже простий вибір. Або дійсно вони у вас стоять, і ви їх не використовуєте. Ну тому що давайте відверто, проти кого їх зараз використовувати цим країнам? Проти Росії? Росія поки не збирається нападати, і точно в найближчі роки це тобто точно не цей, мабуть, і не наступний рік цього робити не буде. Проти якихось терористів, терористи діють іншими методами, в них немає ракети літаків. Тобто, це ж не Ізраїль, де є інші якісь країни, які такі ракети там запускають. Тому логічно ці системи передати Україні для того, щоб Україна перемогла зараз, щоб можна було відбити цю навалу з боку Російської Федерації. Україна ж, до речі, не проти, не каже, що подаруйте нам ці системи, ми вже говоримо про те, що просто передайте на якийсь час. Ну, назвіть це прекрасним словом, яке називається ленд-ліз. Да? Тому що ленд-ліз якраз і передбачає надання чогось в користування. Потім ми це повернемо. Повернемо, і ви будете користуватися цим надалі. Крім того, навіть якщо ви ці системи нам зараз передасте, це ж буде стимулювати вашу промисловість військову. Тобто це вплив позитивний на економіку. І відповідно, таким чином ви зможете вирішити дуже там багато питань. І зберігати їх або дійсно на складах, або десь вони прикривають там аеропорти. Ну, це трошки дивна ситуація, враховуючи масштаби тієї війни, яка триває на сьогоднішній день в Україні і яку веде Російська Федерація. І от цей поступовий злам ми зараз бачимо. Ми бачимо таке розуміння, що не вийде відбутися там однією-двома системами, більш глобальне питання. Тому що тактика і стратегія, деяку міру Росії, вона очевидна, вона зрозуміла. І тут навіть Україні не треба нічого, додаткові аргументи якісь наводити, їх видно. От як сьогодні зранку. Просто приліт в центр міста, я так ще зрозумів з тих кадрів, які вже є там в відкритому доступі, в історичний будинок, да? Тобто там зрозуміло, що це ніякі не військові там об'єкти і так далі. І якби там стояла додаткова якась система, нічого цього б не було. Ракети збили, і вони б відповідно не долетіли. І от чим більше таких кадрів з'являється, мені здається, тим більше європейці повинні задумуватися, що не даючи ці системи, коли вони в наявності, вони опосередковано фактично дають можливість Росії робити те, що вона робить, тому що не участь
неучасть в чомусь, це також навіть певною мірою форма такого, знаєте, колективного, ну, колективної певної провини. І от, до речі, це питання дуже актуальне було після Другої світової війни. Деякі країни, які були в стані переможців, які воювали з нацистським режимом і так далі, вони визнали, що, наприклад, їх поведінка стосовно євреїв там з 39-го року, коли війна, по суті, почалася, ну, вона повинна була бути іншою. Тоді багато життів можна було зберегти. Не до всіх це відразу дійшло. Вони про це почали говорити тільки вже там, коли війна була десь посередині, 42-43 роки. І зараз тут дуже схожа ситуація. Не участь, не допомога, ну, це форма, яка стимулює ту ж Росію робити те, що вона відповідно робить. І от чим швидше наші партнери це зрозуміють, буде краще. Я бачу за останні пару тижнів, що ситуація дійсно дуже сильно змінилася. Тут певну роль публічні інтелектуали відіграли, які почали активно цю тему піднімати. І тепер сподіваємося, що це будуть не тільки заяви, це будуть якісь конкретні кроки, і Україна всі необхідні системи такі отримає. До речі, про те, що от українська дипломатія активно зараз, активніше почала про це заявляти, зокрема і пан Кулеба, який також неодноразово заявляв, що нам потрібні системи протиповітряної оборони, і, звісно, президент Володимир Зеленський про це казав. Саме через це зараз загострилася там ситуація на болотах, російські пропагандисти, вони тільки й те роблять, що постійно кажуть, що зараз українці вже не просто випрошують Захід і не просто, знаєте, стоять з протягнутою рукою, а що вони вимагають навіть, отак от відверто вимагають, можна навіть сказати, абсолютно так просто кажуть, що дайте, ви нам щось повинні, і у них дуже через це там підгорає. І вони навіть сказали, що якщо Захід зараз таки піде на те, що буде допомагати Україні, це знову ж таки може спровокувати конфлікт, так вони це називають, так звану СВО, говорять про якусь там ескалацію. Як ви думаєте, вони просто розуміють, що все ж таки, якщо Захід зараз нам допоможе, якщо Сполучені Штати Америки нам також допоможуть, то у них тоді не все так гарно складається, як вони собі це там намалювали до 9 травня, захопити всю Донецьку, Луганську область і так далі? Ні, ну це, звичайно, пов'язані речі, коли там, ну, от кажуть, українці вимагають і так далі. Ну, слухайте, ну, ми ж просто говоримо про очевидні речі, розумієте, от в чому справа. Ця вимога, це не вимога, що ви нам винні. Ця вимога просто стосується речей про банальний, вибачте за такі слова, порятунок. Тобто це вимога не в плані, що ви нам там щось винні і так далі. Ну добре, не буде України, от уявіть, або буде Україна під окупацією Російської Федерації. Так рано чи пізно до вас же все це прийде, тільки в більшому масштабі. Тому що, знаєте, от я чув такі там, ну, моменти, які там виникали, що і в нас, до речі, там схожі там ролики знімають соціальні з приводу мобілізації, наприклад, і так далі, да, що не будете воювати в своїй армії, захищати, ну тоді вас заберуть потім в російську якусь майбутню. І ви підете кудись там на Берлін. Це реальність. І чим швидше європейці це зрозуміють, то буде краще. Тому коли ми іноді це робимо в такому форматі вимоги, президент, міністр закордонних справ і так далі, ну на це не треба ображатися насправді європейським країнам. Тому що, знов таки, ми багато сьогодні проводимо спільно таких історичних паралелі, да? Всі прекрасно пам'ятають, чим закінчилися прохання, уклінні прохання представників Чехословацької республіки до своїх союзників і партнерів в 38-му році. А воно закінчилося все Мюнхенською змовою. І ця Мюнхенська змова все одно привезла до окупації Чехословаччини, а потім призвела до Другої світової війни. А вони уклінно прохали: захистіть, допоможіть. І ніхто нічого цього не зробив. А якби вимагали і показували би документи, які вони підписали там про підтримку і так далі, вперлися би, як кажуть, рогами, почали би відбивати цю нацистську агресію, можливо би взагалі світова історія пішла би по зовсім іншому шляху. Ну, але, знов, як кажуть, маємо те, що маємо, і тому в цьому контексті Україна просто не буде ці помилки повторювати, тому що ми прекрасно знаємо, чим це закінчується. І європейцям, американцям, іншим якимось нашим партнерам по окремим питанням треба звикнути до того, що ми будемо наводити дуже жорсткі аргументи, можливо, їм вони будуть не подобатися, але хай вони наведуть краще, хай вони пояснять, чому вони, наприклад, чогось не роблять і де їхня, скажімо, логіка. Проблема в тому, що таких аргументів на сьогоднішній день в них вже не залишилося. Немає ніяких червоних ліній, немає ніякої глобальної ескалації, тому що це все це вже відбувається. Булося і займатися цими питаннями, ну це трошки дивно, ну, виглядає на сьогоднішній день.
До речі, пане Ігоре, є ще один важливий момент. Цими днями проходить у Брюсселі засідання Європейської ради, зокрема, 17-18 квітня в Брюссель прибули 27 лідерів держав, які є членами ЄС. І чи відомо вам вже, чи дійсно кажуть, що там за лаштунками саміту говорили про те, що буде, якщо раптом у Сполучених Штатах Америки таки не проголосують за допомогу для України? І лідери європейських країн зараз вирішують, якою тоді повинна бути далі їхня позиція і що взагалі робити з Україною? Чи дійсно є таке? Я думаю, що таке дійсно є. І це не пов'язано навіть з цією зустрічю. Вони насправді про це говорять вже пару місяців. І говорять не просто на рівні якогось спілкування, от як ми зараз з вами. Да? Там же в них, я думаю, розроблені на всякий випадок якісь сценарії. Ну, оскільки в них так побудована вся політика. Тобто розробляються певні сценарії, політики приймають рішення, які потім ці сценарії там, ну, підтримувати, запускати в життя. Вони ці варіанти на всякий випадок прораховують. І думають, а що робити, якщо цього дійсно не відбудеться. Ну от не зробляться Сполучені Штати, хоча я думаю, що все буде окей, і ми цю допомогу отримаємо. Але це не означає, до речі, що коли ми її отримаємо, Європа повинна сказати: ну все, слава Богу, можемо більше нічого не робити. Навпаки, отаке затягування, розуміння того, що це допомога там тільки до кінця року, розуміння того, що ситуація далі може розвиватися за різними сценаріями. Воно навпаки, європейців повинно більше зараз підштовхнути до того, щоб активніше допомагати Україні. Тому хай вони говорять про роль США, хай вони говорять про цю допомогу, хай вони обговорюють на цьому саміті лідерів Європейського Союзу різні варіанти там розвитку подій. Але вони всі повинні дійти згоди, ну, можливо, за виключенням там двох країн, ми знаємо яких, але вони не будуть мати принципового впливу на фінальне рішення, яке там буде прийнято. А як же все ж таки зробити так, щоб Україна перемогла? Тобто, ну, не вийде просто говорити, не дамо Україні програти. Це варіант безперспективний, в першу чергу, для Європейського Союзу. І чим швидше вони це зрозуміють, тим буде краще. А допомога від Штатів, воно повинно на сьогоднішній день виглядати, знаєте, як просто одна з складових загального плану підтримки України. І це не повинно жодним чином там мінімізувати чи зменшувати, наприклад, роль Європейського Союзу. Вона повинна бути вагомою, і чим швидше Європейський Союз це зрозуміє, тим буде краще. Так, тут ще дуже головне зараз для всіх глядачів, а також для всіх, хто нас слухає та й дивиться, і українців, і тих, хто за кордоном, розуміти, що дійсно ситуація зараз напружена, але у суспільстві зараз дуже загострені панічні настрої, зокрема через те, що завтра раптом може так статися, що не проголосують за цю допомогу для України, і дуже багато українців зараз знаходяться в такому, знаєте, прям стані дуже наляканому, мовляв, що все пропало, от якщо нам не дадуть цю допомогу, фронт посипеться, і ми просто не вистоїмо. Можете сказати кілька слів з цього приводу, і, власне, що нам треба зараз не так панікувати, а як робити своє і підтримувати сили оборони? І давайте не будемо забувати про один важливий момент, що частина заяв, які робить наше військово-політичне керівництво, вони спрямовані на західну аудиторію. Ну, слухайте, українці достатньо, навіть недостатньо, а дуже критична в цьому плані нація. І війна, і попередні всі події, що 2014 року, багатьох з нас навчили певному критичному мисленню. Зрозуміло, що є якісь там прогалини, ми всі їх разом намагаємось якось виправляти, але тут дуже важливий момент, що коли ми такі заяви чуємо, такого плану, да, давайте дивитися на джерело, дивитися, де це відбувається, на яку аудиторію це спрямовано, і робити від цього, ну, цього відповідні якісь висновки. Тому що в нас люблять іноді, звичайно, це проблема дуже велика, що різноманітні там анонімні телеграм-канали, частина з яких є проросійськими, ну це факт, про який ми чудово знаємо, вони висмикують цитати, вони перебріхують, вони це подають, ну розганяють якось це в дуже такому негативному контексті, і це, на жаль, впливає там на частину громадян. То менше читати отаких от анонімних телеграм-каналів, а дивитися нормальні джерела, телеграм-канали, в тому числі засобів масової інформації, які є офіційними, да, і робити потім свої висновки. Ситуація, насправді, вона не є катастрофічною. І ми бачимо це в всіх звітах, які наші військові роблять кожен ранок, да, які говорять про те, що вони тримаються, відбиваються, знищують супротивника і проводять в тому числі операції, які на стратегічну перспективу, як нещодавно це було в Джанкої, як було сьогодні з літаком, який збили за 300 кілометрів, да, відповідно від нашої території.
Цього буде ставати надалі все більше, більше і більше. Тому тут треба не в паніку впадати, а дійсно думати про те, що кожен може зробити на своєму місці, як він може допомогти Збройним силам України. А в першу чергу треба зберігати холодну голову, да, і не гнатися за якимись там сенсаціями, за якимись паніками про наступ на Харків, на Київ і так далі. Готуватися там кудись тікати, виїжджати і тому подібне. Тому що іноді таке відповідно буває. Оце ключовий момент, ключове завдання на сьогоднішній день. Максимальна підтримка Збройних сил. А я думаю, що Збройні сили знають, як робити цю роботу і захищати країну. Так, абсолютно з вами погоджуюся, бо більше можу тут лише додати, що ми ж також знаємо, що у Брюсселі паралельно із самітом ЄС також проходить європейський саміт з оборони та безпеки. І вже чули, як президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сказала, що учасники цього саміту, вони зараз будуть робити все, щоб розширити європейський оборонний потенціал. І я думаю, що це також може допомогти забезпечити в подальшому і безперебійну допомогу військову для України. Я думаю, що про це також будуть вони говорити. Вони не здадуться просто так. Обов'язково. Взагалі про цю допомогу ми повинні говорити на стратегічну перспективу. Давайте зрозуміємо одну дуже просту річ. Зараз вона дуже необхідна в плані активних бойових дій, але навіть після завершення війни, нашої там перемоги, ця допомога мінімум на 3-5 років повинна бути розрахована. Вона може бути трошки менше за масштабами, але вона повинна бути систематична. З однієї простої причини. Не подінеться нікуди з наших кордонів і з кордонів Європейського Союзу оце утворення, яке називається типу Російська Федерація. Вона там залишиться. Да, які там процеси будуть відбуватися всередині, зараз є багато різних сценаріїв. Я схиляюся до того, що рано чи пізно їх розірве реально на шматки, але і навіть до цього розриття треба бути готовими. Тому що ми на кордоні, і вони потім будуть дивитися на нас і на Європу, як тут на те, де можна буде сховатися від чогось і так далі. І тому ми будемо, знаєте, відомий український історик Сергій Плохій, в нього є книга, вона називається «Брама Європи», да, про історію України. На сьогоднішній день ми щит Європи. Це важливо. В першу чергу це щит України, звичайно, наші Збройні сили, але це щит Європи. І тому європейці, коли говорять зараз про підтримку України, вони повинні планувати на майбутнє. Тому що ця підтримка повинна бути спрямована там, розрахована на певний період часу, щоб стримувати в тому числі Російську Федерацію. І мені здається, що значна частина країн Європейського Союзу це вже точно зрозуміли. Тому що вони прекрасно бачать, що сценарій, коли Україна з ними, він набагато оптимістичніший, ніж коли Україна не з ними, або України просто немає. В цьому контексті, я думаю, що коли такі рішення приймаються, вони повинні стосуватися не тільки нагальної допомоги зараз, але й бути розраховані на подальші роки. Цьому, до речі, присвячені, як би ми там не ставилися, хтось достатньо критично ставиться, але тим не менше, до оцих угод, які ми підписуємо з різними країнами про безпекові зобов'язання. Але там же ж треба на що звертати увагу. Це угоди на роки, і ми будемо впродовж цих років від кожної країни отримувати певні види допомоги, яка для нас є необхідною. Тобто це стратегічний певний розрахунок. Просто такого повинно бути більше, воно повинно мати конкретну практичну площину. Виготовлення зброї, спільні проекти, спільне виробництво зброї. Або от мені вчора сподобалася дуже новина, дуже гарна новина, що Данія напряму у українських виробників закупила зброю. У українських виробників. Оце взагалі ідеальний варіант, коли країни будуть допомагати нам в такий спосіб. Це і стимулювання нашого ВПК, підтримка нашої економіки, і з іншого боку, це серйозна допомога, тому що ця зброя буде оперативно потрапляти відповідно на фронт. У такого повинно ставати набагато більше, і це повинно бути спрямовано в майбутнє. Так, я про це також вже розповідала на початку інформаційної години, і дуже хочеться, щоб цей приклад Данії наслідували зараз інші країни, тому що вони будуть і нам допомагати, а також нашому оборонно-промисловому комплексу. Це також дуже важливо, тому що є потужності зараз в Україні, і ми можемо справлятися з певними зараз моментами самостійно, звісно ж, завдяки підтримці наших партнерів. Пане Ігоре, дякую вам за якісну аналітику і за те, що долучаєтеся до наших ефірів. А всім, хто нас дивиться і слухає, я нагадую, що на зв'язку зі студією 24-го каналу щойно був Ігор Рейтарович, це політолог. І ще далі трохи про позитивні новини, тому що розповім про те, що країни G7 розглядають 300 мільярдів доларів заморожених активів Російської Федерації як заставу для кредитів України. Про це заявив виконавчий віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс. Він додав, що обговорюють нині взагалі різні варіанти та дискусії такі тривають. І рішення має бути прийнято все ж таки в першій половині цього року найближчим часом, стверджує Домбровскіс. У середу міністр
міністри фінансів G7 та керівництво Світового банку також обговорювали це питання. Офіційно заявили, що продовжать працювати над шляхами застосування активів Російської Федерації на підтримку України. Утім, поки що ніякого плану публічно не озвучили, але ці коментарі з'явилися на тлі зростаючих закликів у Сполучених Штатах Америки, а також у Європі, створити фонд для України з використанням мільярдів заморожених російських активів. Тож бачимо, що продовжують обговорювати зараз, зокрема, також і в ЄС, як можна зараз залучити кошти арештовані і також кошти заморожених російських активів задля того, щоб допомогти фінансово Україні. І це теж добре. А підсумовуючи цю насичену інформаційну годину, станом на цю мить я маю ще й таку важливу інформацію, знову ж таки, про енергетичну ситуацію в нашій країні, адже через мережеві обмеження у Харківській області та Кривому Розі енергетики застосували графіки відключень. Про це повідомила прес-служба Міністерства енергетики України. Через мережеві обмеження на лініях оператора системи передачі застосовувалися графіки відключень у Харківській області та у Кривому Розі. Обмеження діють і сьогодні. Крім цього, вчора також залучалася екстрена допомога з Румунії, Польщі та Словаччини. Обсяг залученої електроенергії склав близько 3% від добового обсягу споживання електроенергії. Станом вже на ранок сьогоднішнього дня також залучалася екстрена допомога від операторів системи передачі цих країн. Також у Харківську область прибула партія допомоги від Житомирської області – це 37 генераторів. Про це повідомив начальник Харківської ОВА Олег Синягубов. Давайте послухаємо. Усе більше областей об'єднують зусилля для допомоги харків'янам та жителям регіону. Цього разу ми отримали партію електрогенеруючої техніки різної потужності від Житомирської області, де ініціативу підтримали 27 громад і 2 комунальні підприємства. За його словами, 37 генераторів передала Житомирщина для посилення критичної інфраструктури області. Але через суттєві пошкодження, завдані російськими окупантами, а також холодну погоду, енергосистема України таки переживає дефіцит. Тож з 18 години до 22 години вечора для промисловості будуть застосовані обмеження. Про це повідомляє прес-служба ДТЕК. Через масштаби пошкоджень, завданих російськими окупантами, у вечірні пікові години можуть застосовуватись графіки обмежень потужності для бізнесу та промисловості. Обмеження не торкнуться об'єктів критичної інфраструктури та підприємств оборонного комплексу. Але ввечері можливі обмеження для бізнесу. Про це попереджає диспетчерський центр «Укренерго». Тож, нагадую, мої незламні українці, нашим енергетикам зараз знову вкрай потрібна наша допомога. Всі енергетики України будуть надзвичайно вдячні кожному та кожній, хто заощаджує електрику. Пам'ятайте про це. Бо, як бачите, українці незламні, і вони підтримують один одного, і вони допомагають один одному. І навіть ті області, які сьогодні забезпечені всім необхідним, передають генератори тим областям України, в яких є проблеми з енергетикою. І це ще раз свідчить про те, що ми є один в одного, що ми завжди допоможемо один одному, щоб там не відбувалося. Зокрема, на фоні всіх цих новин та всього того, що відбувається за кордоном, ми вкотре переконуємося у тому, що якби українці не нарікали там на те, що не надають їм допомогу, про те, що від них інколи забуває Захід, все ж таки вони продовжують робити своє. І це головне, що нам з вами потрібно пам'ятати. Що так, ми втомилися, але все ж таки, ті, хто на фронті нас зараз захищають, а це кращі сини та донька українського народу, наші сили оборони, наші найпотужніші збройні сили, вони все ж таки повинні розуміти, що ми той надійний тил, який ніколи не зрадить. Тому, принагідно нагадую, давайте підтримувати сили оборони, давайте донатити, давайте закривати важливі збори на потреби сил оборони, для того, щоб, зрештою, помститися росіянам, помститися за кожне понівечене українське місто, помститися за кожне пошматоване українське серце, яке сьогодні болить і яке сьогодні наповнене люті до росіян. Але давайте конвертувати нашу лють у правильне русло, у донати на підтримку сил оборони. Тому що поки ми тут зараз намагаємося своїми силами наближати перемогу, вони роблять все, що можуть, а подекуди навіть і більше, задля того, щоб вибивати окупантів з кожного сантиметра української землі.
Не забувайте про це. І ми обов'язково вистоїмо. Ну і, звісно, залишайтеся з 24-м каналом, адже попереду у нас ще багато насиченої інформації. П'ятниця триває, маємо оновлені дані, і я повернуся в цю студію буквально за 20 хвилин. Ми продовжимо обговорювати цей насичений інформаційний день. Зокрема, дочекайтеся, адже зі мною на зв'язку буде військовий. І запитаю у нього, що, власне, ті, хто нас зараз захищають, кажуть з приводу того, що Захід затягує з допомогою, а у Сполучених Штатах Америки поки що ще не вирішили, чи отримаємо ми допомогу. Нехай це буде такий маленький анонс, як дочекайтеся, тому що сьогодні важлива думка першочергово наших захисників. От що вони з цього всього приводу кажуть і як вони намагаються зараз не опускати руки. Тому дочекайтеся і не перемикайте.